Проєкт, говорить Великий Львів, лідер інформаційного мовлення України у своєму часовому проміжку. Це означає, що ефір на телеканалі «Еспресо» дивилася найбільша кількість глядачів порівняно з проєктами на інших інформаційних каналах. Вчорашній випуск лише у прямому ефірі подивилися понад 500 000 глядачів. Частка переглядів становила 1,79%. Високим є і середній час перегляду програми кожним глядачем – 28 хвилин, що є дуже якісним показником для інформаційного мовлення. Що таке телевізійні рейтинги? Телевізійні рейтинги – це зріз того, що дивляться глядачі, ті, які вимкнули телевізор, і що найпопулярніше серед саме них. Якщо зображати графічно, це така, знаєте, кардіограма хвиляста. Так от, коли вчора тривав проект «Говорить Великий Львів», у телеканалу «Еспресо» була така хвилька-стрибок, і ми випередили усіх наших колег, конкурентів, швидше колег з інших інформаційних каналів. Для нас це дуже і дуже приємно. Нагадаємо, у четвер, 22 липня, гості проєкту «Говорить Великий Львів» дискутували про наслідки для України остаточного погодження запуску «Північного потоку-2» з боку США та Німеччини. Наступні 3 тижні проєкт пробуде у відпустці, а вже після цього команда обіцяє здивувати глядачів новими ідеями та напрацюваннями. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.